прийшов сюди? Хіба хочеться, щоб випровадила за двері лопатою? Ви всі майстри під'їжджати до нас. Вмить пронюхаєте, коли батьків немає вдома. О, знаю я вас. Що? Скриня моя вже готова? Сегненько моє, ну буде готова, після свят буде готова. А коли б ти знала, скільки ночей я з кузні не виходив. Залізо поклав. Я ж не клав такого на сотникову тарантайку, коли ходив на роботу до Полтави. А як буде розмальована? По всьому полю будуть розкидані червоні і сині квіти. Горітиме як жар. Ну не серце ж на мене. Ну дозволь хоч поговорити, подивитися на тебе. Хто ж тобі боронить? Говори і дивись. Чарівна Оксано, а дозволь сісти біля тебе? Сідай. Оксано, а дозволь поцілувати тебе. Чого тобі ще хочеться? Йому як метою ложкою. Геть від мене. В тебе руки цукіші за залізо. Та й сам ти пахнеш димом. Думав вже, геть мене забруднив. А це правда, що твоя мати відьма? Та Оксано, ну що мені мати? Ти ж для мене і мати, і батько. І все, що тільки є на цьому світі. От якби мене покликав цар і сказав би: ковалю Вакул, проси, що хочеш, то я би сказав: не треба мені ні золотої кузні, ні багатства їх. Дай мені краще, мою Оксану. Але ще й дівчата не приходять. Що воно за знак таке? Давно б уже час колядувати. Мені стає нудно. Ну Бог з ними, моя красуня. Коли було так, з ними, певно, прийдуть парубки. Ото підуть гулі. Уявляю, яких смішних історій наговорять. Тобі що, весело з ними? Та вже ж веселіше, ніж з тобою. Ага, хтось стукнув. Певно, дівчата з парубками. Стривай, я сам відчиню. Чого тобі тут треба? Ні, це не моя хата. До моєї хати коваль не забреде. Це я, чоловіче добрий. Причому навтіху поколядувати трохи. То забирайся геть зі своїми колядками. Та чого ти розкричався? Я колядувати хочу. Ага, а тебе словами, значить, не вгамуєш. А на тобі! А де ж то дівчата? Вже ж давно мали прийти. А погляньте, дівчата, які чудові черевики купив мені батько. А ще стрічки, свободи стрічок і новеньку сорочку. О, Годарко, у тебе нові черевики, ой, які ж хороші, і з золотом. Добре тобі, Годарко, у тебе є така людина, яка все тобі купує. А мені нема кому купити таких гарних черевичок. Як це нема? А от я візьму і дістану тобі такі черевички, а які мало яка й панночка носить. Ти? Подивлюся ж я, де ти дістанеш такі черевики, які я могла б на свою ногу вдіти. Хіба принесеш ті самі, які носить цариця? А чого захотіла? А так. Будьте ви всі за свідків. Якщо коваль Вакула принесе ті самі черевики, які носить цариця, то от вам моє слово. Вийду зараз таки за нього заміж! Смійся. А знаєш, а я сам сміюся із себе. Думаю, не можу надумати. Ну куди ж мій розум дівся? Та ні. Вона мене не любить. Та не Бог з нею, господи. Ну що, тільки є на всьому світі ще Оксана. У нас в селі дівчат багато хороших є, правда? Та й толку з неї. З неї гарної хазяйки не буде. Вона і вміє тут тільки чебуритися. Годі час покинути ці дурощі.